слышу, там что-то сигнализация, машины заработали. Подошел посмотреть, ну, воронка метра 3-4. Жили дуже мало. Ну, да. Часто да. Приїжджаю, там перевіряють ремонт і так далі. Ну це так добре, що найвідаваніше секцію, яка ще толком не здана. А якби учили більш у ті їжі, то я думаю, там було б багато постраждалих.